Як вивчити українську мову легко, швидко і потім володіти нею досконало? Саме з таким питанням ми звертаємося до цих дівчат, які вже є в нашій студії. Це Єлизавета Волошина, філологиня, і Аліна Бондаренко, організаторка заходів. А я, дівчата, добрий день. Знаю, що сьогодні Єлизавета писала диктант. Ми так. Трошки про це поговоримо кожного року. Ну, вже протягом з 2000 року так. Пишуть українці диктант. І ось чи вам доводилось постійно це робити? Чи це якось вибірково? І чому цього року ви вирішили його написати? Так, я зрозуміла. Дякую за питання. Я взагалі люблю дуже цю ініціативу. Це такий флешмоб долучитися до святкування Дня української писемності та мови. І це дарує те відчуття, незабутнє відчуття єдності, тому що об'єднується вся країна і українці за кордоном, вони долучаються до написання диктанту. Безперечно, що я знаю, є люди, я сама як викладачка, є люди, які акцентують увагу саме на помилках, на правильності написання, але мені здається, що це абсолютно не той формат, тому що правильно вчитися писати, там без помилок і так далі, це хай залишиться на уроках, так? А саме сьогодні це день для того, щоб долучитися саме, так, до оцього піднесення загального того, що ми всі пишемо диктант українською мовою. Мені здається, що це найважливіше, саме долучитися до цього процесу. Я пишу декілька років, в мене там була перерва, тому що я навчалась в університеті, тоді якраз були пари, ви знаєте, що з пари не відпустять, так? Пам'ятаю, що ми писали в школі, тому що це вже 23 роки, так? Сьогодні 23-й раз писали цей диктант. І ну, мені дуже подобається, саме мені не хочеться пропускати. Наразі останні 2 роки, особливо під час повномасштабної війни, тексти особливо щемкі. І вони, знаєте, торкають оцих струн душі. І мені здається, що це особливо важливо саме в цей час, щоб люди усвідомили важливість долучення так до цієї культурної єдності національної. Тому власне, ти, Лизавета, ще є, і, мабуть, додає і цієї щемливості те, що актори читають, не просто так. Філологи, які би прочитали грамотно, ага. Так, а це от така акторська майстерність. Так, безперечно. Ми її відчуваємо, цю акторську майстерність. Але мені здається, що викладачі теж вони володіють акторською майстерністю, тому що оволодіти аудиторією, дітьми, там, студентами і так далі, але безперечно, що актори, вони додають такої родзинки і дійсно щороку розчулююсь, особливо минулоріч, коли текст був про дім, так, і я пам'ятаю, що плакали і диктори тоді, всі плакали, тому що дійсно зараз все ніби сприймається дещо інакше. По складності, ось як ви можете оцінити, наскільки складний він був цього року, чи складнішим був минулорічний, і ось якщо порівнювати з тими диктантами, які були раніше? Минулорічний був дещо складніший. Цьогоріч Катерина Калитко, авторка диктанту, вона постаралася, тому що диктант дійсно був ну, на рівні десь 9 класу школи. Речення були прості, там були просто називні речення, просто досить могла бути виникати проблема з розділовими знаками, але сам диктант, сам по собі він був нескладний, але знову ж таки, мені дуже не хочеться, щоб люди акцентували свою увагу на помилках. Ну, якщо ви зробили помилку, 2, 10, неважливо. Головне, що ви долучилися до цього процесу і відчули оце загальне єднання і піднесення від процесу. Це справді дуже так поєднує людей. От скажіть, будь ласка, що для вас означає День писемності і чому ви вирішили створити саме такий розмовний український клуб? Я можу сказати, що для мене взагалі, перш за все, я вважаю, що важливо в своїй країні бути долученим до того, щоб вивчати свої традиції, культуру, розмовляти своєю мовою і підтримувати цю автентичність нашу українську. Тому я на початку повномасштабного вторгнення, знаючи, що в нас багато людей, хто хотів би перейти на українську мову в повсякденному житті, не маючи якогось досвіду такого в буденності і з допомогою однодумців і за допомогою філолога, до цього долучитись. І я організувала такі заходи, де ми практикували, дізнавались нове, тому що багато хто дійсно боїться робити помилки.
А за допомогою філолога Ліза пояснила, що не треба боятися, ми всі робимо, я досі роблю помилки, хоча кажуть, що розмовляю непогано, але все рівно я вважаю, що чим більше людей будуть потрохи переходити, тим краще. Ну, дуже багато, я доповню, дуже багато дорослих людей, вони стикаються з такими упередженнями, що вони повинні бути ідеальними у всьому, тому що вони дорослі. Діти можуть вчитися, діти ж, вони для цього і створені, так, для навчання. А дорослі вже повинні, от все у них повинно бути відточене, і тому оцей перехід, так, від російської до української, дуже часто саме в цьому проблема. Навіть, ну, ми обговорювали, в чому може бути проблема переходу і мовне середовище, це дуже впливає, безперечно, і так далі. Але безперечно, що оце бажання, точніше, не бажання помилитися в очах там інших знайомих, оточуючих, це дуже важливий фактор. І я завжди, оскільки сама викладаю, я завжди наголошую на тому, що помилятися – це абсолютно нормально, і це шлях до прогресу, тому що без помилки не буде покращення. Так само я дуже часто наводжу приклад маленьких дітей, які навчаються ходити. Тобто дитинка стає на ніжки, іде там тупцяє, потім там десь перечепилася, впала, і вона ж не думає там собі в голові, що все, я більше ходити не буду, бо це боляче, я впав, перечепився, все, завершуємо на цьому, хай мама мене носить на ручках, так? Це те саме працює абсолютно з усім, так? І безперечно, що процес переходу, він є непростим, але якщо не боятися помилятися, якщо буде всебічна підтримка від людей, скажімо, які вже перейшли, які вільно володіють українською, ніхто не буде там постійно смикати, виправляти, там не так сказав, не той наголос, щось там не так. Я взагалі такого ніколи не роблю. Це суто на уроці. Якщо дитина зі мною працює, на уроці я виправляю помилку. В буденності ніколи, тому що я знаю, як це може людину застопорити і зупинити оцей прогрес. Це важливо. Тільки якщо мене запитають, як правильно, тоді я можу відповісти. І от такий основний заклик до людей, щоб не боялися оцього процесу помилок, тому що подивіться на будь-яку свою діяльність у житті. А ви завжди десь допускаєтесь помилки. І це абсолютно нормально, тому що так ми навчаємося, стаємо кращими. Це шлях до успіху і до прогресу. Тому не бійтеся. Я хочу додати ще стосовно моїх знайомих, які також пройшли цей шлях, що головне – це контролювати те, що спочатку дійсно буде важко. Це нелегко, коли з тобою продовжують люди розмовляти російською, продовжувати підтримувати цю мету перейти на українську. Але так само, як ми вивчаємо іноземні мови, що поки не почнеш говорити, ти не будеш говорити. Багато хто каже, ми розуміємо і начебто можемо розмовляти українською мовою, але щоб дійсно це сказати, що я можу розмовляти українською, нею треба розмовляти. І навіть якщо можна за допомогою друзів знайти навіть парочку друзів, які розмовляють українською, і домовити, що саме з ними, в мене так само було, в мене подружка казала, що ми ж домовились розмовляти українською. І ми контролювали одну одну. Перейти. Хотілося, але я контролювала її, вона контролювала мене, щоб ми не переходили. Спочатку це було трошки важко, але це насправді процес швидкий. Буквально пару місяців контролювати це, і потім вже це настільки легко, і в житті це... Ти потім знаходиш таких самих людей, однодумців, які коло твоїх україномовних друзів розширюється. І це важливо, я вважаю, тим більше в містах України, які до цього були російськомовними. Бар'єри є. Бар'єр, особливо ось цей бар'єр, коли люди бояться просто переходити. Mm-hmm. Він, мабуть, такий найстрашніший бар'єр. Але все одно, в будь-якому випадку, якщо пробувати і не боятися, що ти щось сказав на тебе, ну подивилися косо, ну нічого, mm-hmm. можна наступного разу ще раз спробувати. І так повторювати, то, можливо, за деякий час ми буквально по фразі зможемо... десь навіть в суспільних місцях, десь каву замовляєте, хоча б якусь фразу з барменом, з барістою українською. І так потроху-потроху все стає дуже легко. Ліза, є вправи спеціальні, які допомагають людям вдосконалювати українську мову на початках? Угу. Ну, на початку, перш за все,
знову ж таки, найбільше впливає це мовне середовище, мовне оточення на вивчення мови. Тому що, якщо говорити про людей, які виїхали до іншої країни, релокували, то вони набагато швидше вивчають мову, тому що вони постійно її чують навколо. Так? Їм набагато простіше. Це саме працює з українською. Тобто, якщо ви поїдете в місто, де українська мова переважає, вам теж буде простіше, тому що ви не будете виділятися. І отут, знаєте, дуже важливий такий момент про виділятися, тому що українці дуже така нація, дуже цікава в тому плані, що в нас багато суперечностей поєднано, і ми дуже свободолюбиві, волелюбні, дуже сміливі, рішучі, і ми індивідуалісти по своїй натурі, це от є риса така в нашій ментальності. Але от оцей індивідуалізм, він постійно викорінювався радянською владою, постійними репресіями, заборонами, низка от цього всього було постійно, і люди звикли до того, що краще не виділятися. Так, оце є в нас, це таке поняття є трансгенераційної травми, коли ми боїмося виділитися. Так, це все ще тягнеться от з того радянського часу, і безперечно, що зараз я вже народжена в вільній незалежній Україні, але я відчуваю цей вплив теж на собі. Вплив через батьків, через бабусів, дідусів. І усвідомлення цієї проблеми – це вже шлях, так, до виправлення цього. І ми повинні розуміти, що ми справді індивідуалісти. А от оце боязниця виділитися, що як це я в російськомовному місті та десь там піду замовлю каву українською. Чому ми цього боїмося? От причина, так? От задумайтеся, чому є оцей бар'єр, чому ми боїмося бути собою, тими, якими ми хочемо. І от тут важливий момент в тому, що коли ми будемо переходити на українську мову, ми будемо і долати оці травми поколінь наших пращурів. І це теж дуже, це важка робота, непроста, але ви, скажімо так, переходом на українську ви вб'єте багатьох зайців, тому що ви будете впевненішим в собі, ви забудете про ті старі травми, які нам нав'язувалися пращурами, ну, через те, що там були заборони, репресії і тому подібне. І тому цей процес переходу, він настільки важкий саме в Україні, так? Бо у нас таке складне минуле. І важливо це усвідомити. Коли ми це усвідомлюємо, розуміємо, ми вже можемо рухатися далі. Ну так, багато суржику звучати може. І ось як перед цим у нас був актор, казав, що він з села. І чому перестав говорити українською? Саме через те, що говорив суржиком. І якраз цей суржик не давав йому можливості розкритись повністю. Тобто є такі випадки, коли от, ну, не хотілося псувати, чи не хотілося, щоб люди не розуміли тебе, тому що суржики і справді різні, у нас в різних областях є свої такі діалектичні слова, і ми часто, використовуючи їх, не можемо бути впевнені, що нас зрозуміють правильно. І ось це теж впливало, мабуть, на таке от оточення ваше, на те, що ви можете сказати, а можете не сказати щось. Ось, і це справді теж важливо, перебороти і це. А ось, Аліно, ми з вами, коли спілкувалися, ви говорили, що багато людей перейшли на українську мову, так? Якийсь час потримались, а потім повернулись назад до звичного свого спілкування. Вони спілкуються так, їм зручно, так, як було колись зручно, тобто російською мовою. Як ви думаєте, тут, мабуть, складніший ще складніший перехід, ніж так, якби людина одразу вирішила і вже слідувала українську, вчила і так само говорила українською? Знаєте, я багато про це зі своїми знайомими розмовляла, хто зараз в житті розмовляє українською. Справа в тому, що на початку ти це контролюєш, щоб розмовляти українською. Я досі, наприклад, в мене на телефоні стоїть українсько-російський словник, і я якесь слово забуваю, я кожного разу, як і з іноземною мовою, заходжу і дивлюсь слово, коли я забуваю, тому що тільки так можна якось поповнити словниковий запас і розмовляти більш чистою, не суржиком, українською мовою. Це все процес. Але потім з часом, наразі я навіть не контролюю, якою мовою зі мною співрозмовник розмовляє. Але інколи я досі переходжу на російську мову,
коли я щось читаю російською мовою, потім можу переключитися на російську. Але зараз в мене немає такого, що я чогось позбавлена, коли розмовляю російською, що мені якось дискомфортно. Ні, зараз це не, я тільки отримала від того, що перейшла на українську. Я тепер можу і російською, і українською. Тому переходячи на українську, ви тільки отримуєте щось додаткове, ви нічого не втрачаєте. Будете в плюсі в будь-якому випадку. Да. Так, звичайно. Ось, Єлизавета, приходять до вас люди, які хочуть вивчити українську мову. Це ж таки у вас зібрався клуб. Угу. Хто приходить? Хто хоче вчитись? Ну, це різні люди різного абсолютно віку. Тобто я бачу, що є ця зацікавленість і є інтерес до цього, і це найголовніше. Головне – людей підтримати. От, знову ж таки, багато хто вважає, що навчатися можна тільки в школі, діти можуть навчатися, потім університет і все, закінчили навчання, бо вже доросле життя. Але людина повинна навчатися протягом всього життя. І коли людина робить перший крок і визнає те, що вона чогось не знає, чогось хоче навчитися, вдосконалити свої знання і вміння, то це настільки круто. І я хочу підтримати абсолютно всіх людей і в бажанні вивчати українську мову, і в бажанні вивчати українську культуру, українську історію, тому що все це надзвичайно важливо. І все це такий комплекс, який формує і нашу самоідентичність. Тобто, чим більше ми знаємо про наше минуле, нашу історію, тим більше ми розуміємо самих себе. Це важливий момент. Тому що ми, знову ж таки, нація, от, яка здобула незалежність більше 30 років тому, але досі ми ніби її здобуваємо. Ну, ми її і правда здобуваємо, так? Але здобуваємо, маю на увазі, ще й ментально. Тому що ми досі не можемо в собі це прийняти, що от наші пращури боролися за цю незалежність, і от нарешті вона в нас є, і що? Що нам тепер з нею робити? І от, власне, оце розуміння минулого, без минулого, власне, немає майбутнього. І мені дуже хочеться, щоб кожен віднайшов самих себе. І без розуміння власного коріння, власної мови, знання, там, культури і подібних традицій, не буде розуміння самого себе і усвідомлення, як рухатися далі в цьому всьому. Я вам дуже дякую. Справді, такі важливі слова прозвучали тільки, що нам потрібно усвідомити це в першу чергу. Це те, що потрібно зробити кожному українцеві, а далі вже розвиватися і вдосконалюватися. Але перше це треба зробити так. Ось тут, щоб в голові це так, все було. Так. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Такий важливий просто день для українців. Так. І дуже хочеться, щоб ті ваші слова таки до кожного дійшли, щоб ви достукалися. Достукалися, вже дякую. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин. Shit.